У парку Глоби півторарічну дитину переїхав електромобіль. Така новина сколихнула місто увечері 8 червня. На транспортному средстві дівчинка 15-літня їхала, ззаді сидів інструктор, який повинен був їй допомагати. В итоге вони не справились з управлінням, збили і переїхали. Зараз дитина на космічній. Дівчинка гуляла з бабушкою. Ззаді неожиданно на нее наехал квадроцикл. У нее ушиб мозга в первой степени, перелом правой ключицы и левой плечевой кости. Дівчинка доставлена в стані травматичного шоку. Наразі стан постраждалої Улянки Войтенко покращується. Вона при ясному розумі вчора переведена з реанімації до відділення нейрохірургії. Журналістів до неї не пускають, батьки, а також адміністрація парку Глоби відмовляються коментувати ДТП. А от зі слів власника електромобілів, випадок, що призвів до травматизму, це звичайна випадковість. Їдуть машинка, вибіжав ребенок, толкнувся, ніхто ж на нього конкретно не наїжджав. Ну, бах і все, і произошло. Просто недорозуміння. Окрім слідства за фактом ДТП, батьки дівчинки можуть подати до суду із громадянським позовом та виграти справу. З юридичної точки зору постає питання, чи оформлене функціонування атракціонів як підприємницька діяльність та на якій підставі вона здійснюється у парку імені Глоби. Парки, сквери – це об'єкти благоустройства. Якщо це об'єкти благоустройства, то у нас є шикарніше комунальне підприємство, яке, в принципі, має можливість отдавать объекты благоустройства в виде скверов, парков, тротуаров под коммерческую определенную деятельность. Просто нужно именно посмотреть, есть ли у них такой договор. Якщо подібна підприємницька діяльність все ж законна у парковій зоні, юристи пропонують обмежити її простір додатковим договором. Цей документ зобов'язав би підприємців поставити загородження для проїзду електромобілів і проводити з відвідувачами більш детальні інструктажі. Територія парка – це те місце, де діти можуть вирватися із ручки і побіжати обняти машинку, яка їде їм навстречу. Тому, звісно, в ідеалі було б просто поставити либо якісь заградительні прегради і тільки вибрати определену територію, де чоловік мог би кататися. Либо же все эти машинки перевести на пульты, которые бы исключили бы возможность маленького человечка давить на педальку газ-тормоз и ехать непонятно куда. То чи закони функціонування приватного підприємства, на електромобілі якого збили Улянку? Чекаємо відповіді на запит до комунальників. Розслідування 9 каналу триває. Юлія Красовська, Тарас Іванов, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.